Зараз я покажу вам, як легко і швидко зробити такого ведмедика. Такий спосіб виготовлення фігурок підійде для новачків та навіть для дітей. Все виходить дуже швидко і просто. Отже, як основа пригодиться найпростіша губка для миття посуду. Можна використовувати губку або поролонову мочалку більшого розміру. Та для мого ведмедика підійде й такий розмір. Ще нам знадобиться голка для валяння вовни. Для дітей та початківців підійде, наприклад, голка номер 38, зірочка або трикутна. Універсальні. Ними можна працювати на всіх етапах валяння. Також потрібна вовна для валяння двох кольорів, яку можна знайти в рукодільному магазині, майже в будь-якому. Я рекомендую починати заняття валянням з гребенної вовни. Вона відрізняється особливою м'якістю, але при цьому є не дуже товстою. Таку вовну можна використовувати як для сухого, так і для мокрого валяння. Вона легко піддається формуванню. Але якщо у вас кардочес – це нечесана вовна, то така теж для цього ведмедика підійде. Ви здивуєтесь, наскільки проста та цікава ця техніка, коли для валяння використовується висічка для печива. У мене це ведмедик. Формочку кладемо на губку і наповнюємо її вовною одного кольору. Або відразу кількох – це на ваш розсуд. Зручно відривати плоскі та тонкі шматочки вовни ось такими рухами. Тримаємо нашу формочку на підкладці для валяння. Важливо, щоб поверхня губки була рівна та пружна. Акуратно продовжуємо заповнювати форму вовною, злегка фіксуючи голкою для валяння. Тут важливо покласти вовну рівним шаром. Не забувайте добре заповнювати вовною також дрібні деталі, такі як вушка і лапки. Але якщо хочете, щоб у готовому виробі рівень тулуба, вух та лапок був різним, покладіть у лапки та вушка трохи менше вовни. Дивіться, щоб голка потрапляла лише у вовну та не зачепила пальців або формочку. Потроху продовжуємо привалювати вовну, намагаючись працювати голкою не глибоко. Періодично перевіряйте, чи не привалявся ведмедик до губки, і перевертайте його на інший бік. Вовняна заготовка на цьому етапі привалялась до губки, і це нормально. З формою акуратно знімаємо з губки вовняну заготовку і акуратно увалюємо її зі зворотнього боку. Зверніть увагу, що я намагаюся тримати за формочку з одного боку, а голочкою привалювати з іншого боку ведмедика. Так простіше зберегти свої пальці у непошкодженому вигляді. Також робіть так, щоб було зручно своїм рукам. Повертайте саме губку з ведмедиком, а не танцюйте з голкою навколо виробу. Акуратніше працюйте голкою біля стін форми, щоб не зламати їх.
не забувайте частіше перевертати виріб. І не потрібно занадто глибоко встромлювати голку, інакше наша заготовка приваляється до губки і її неможливо буде віддерти. А також ви можете голкою пошкодити стіл або зламати саму голку. Коли вовна вже досить ущільнилася, і ми розуміємо, що наша заготовка буде тримати форму, можна вийняти ведмедика. Але на цій стадії виймати ще рано. Особливу увагу при увалюванні приділяйте краям, проходячи голкою по контуру формочки. Щоб було небезпечніше, я вирішила поки що ведмедика не виймати, а одразу зробити йому животик. Для цього беру вовну другого кольору та трохи звалюю між долонями невелику кульку. Тепер треба приваляти її до ведмедика ось тут. Привалювати починаємо з контуру, надаючи йому потрібної форми. На цьому етапі не поспішаємо, бережемо свої пальчики, бо вони нам ще знадобляться. Щоб волокон світлої вовни не було видно з іншого боку ведмедика, голочкою проходимо по краю животика не перпендикулярно, а з невеликим нахилом. Потім привалюємо і увесь животик. У такий же спосіб ми робимо і мордочку ведмедика.
Тепер робимо дві зовсім маленькі кульки та одну трохи побільше для носика й оченят. Обережно привалюємо ніс. Перш ніж привалювати очі, зробіть голочкою невеликі заглиблення, а потім у них приваляйте очі. Края у ведмедика ще досить пухкі, тому обов'язково опрацьовуємо краї голочкою. Щоб не проколоти пальці при обробці країв, краще скористатися напальчниками або старою шкіряною рукавичкою, або можна затиснути заготовку між двома картонками, наприклад. Я для цього використовую рушник, який складено у декілька шарів. Надаємо ведмедику голочкою остаточної форми. Порівняйте два вушка. Вухо з обробленим краєм стало трохи меншого розміру, але більш щільним і рівним, і не обтріпується, як раніше. Ще трохи зусиль і ведмедик набуде рівної і красивої поверхні. Проходимося по всьому нашому ведмедику голочкою, щоб шерсть стала рівною, без зайвих заглиблень і виступів.
Перевага валяння у формі – рівна і акуратна заготовка. Якщо залишилися шерстинки, що самостійно стирчать, їх можна обрізати ножицями. З протилежного боку приклеюємо, наприклад, основу для брошки чи магнітик. Для акуратності можна завалювати з'єднання. З такого ведмедика вийде дуже гарна прикраса на шпильку, на гумку для волосся, брелок або прикраса для сумочки, тепла іграшка на ялинку, брошка, магнітик, іграшка над ліжечком малюка і ще багато всього. Вийшла мила, акуратна заготовка з мінімумом зусиль, рівна, симетрична. Мені самій дуже сподобався цей спосіб валяння, і я точно буду використовувати його знову і знову. З дітьми на заняттях ми в таких формах робили зірочки, квітки, гриби, різних звіряток та пряникових чоловічків. Ставте лайк, якщо сподобалося це відео. Підписуйтеся та пишіть у коментарях, як ви використовували б виготовлені таким чином фігурки. Гарного вам настрою, вдалих виробів та миру!